сам Жовтень на Полтавщині, як і по всій Україні, мав і ще кілька назв. І однією із найпоширеніших була назва цього місяця «Весільник». Взагалі вважалося, що одружитися на Покрову є дуже хорошою прикметою. Навіть говорили, що якщо на Покрову випадає сніг, покривається земля таким білим покривалом, то цьому році буде дуже багато весіль. А чому весільний сезон починався саме на Покрову? Тому що польові роботи вже закінчувалися. Тому що вже було достатньо врожаю продуктів харчування, аби влаштувати банкет. З іншого боку, закінчувалася вулиця, тобто зібрання молоді на вулицю вечорами, на гуляння. І розпочиналася вечорниця, взагалі починався сезон вечорниць, після якого потім теж взимку по закінченню посту влаштовували ще один сезон весіль, так би мовити, на Масницю.